We'll be right back.
Усім доброго дня, друзі! Stand with Ukraine 5 сезон стартує. Рік тому наша історія цих благодійних івентів та турнірів розпочалася. Розпочалася вона після того, як закінчилися хоча б трошки блекаут. За цей рік багато чого змінилося. І це все завдяки нашим воїнам. Не змінилося тільки те, що війна продовжується. І ми маємо допомагати нашим бійцям. Тому я закликаю усіх небайдужих долучатися до наших зборів. Так, стало важче, голова плавиться і багато зради. Також закликаю усіх об'єднуватися заради нашої спільної перемоги. Бо якщо ми не об'єднаємося, то нічого не буде. Дякую. Слава Україні та героям! Це Stand with Ukraine, 5 сезон, 10 серія. З вами Сашко Тварина, також до мене невдовзі доєднається пан Роман Грицина, Какаша 7, Ака Лепрекон, і ми будемо разом коментувати для вас, шановне товариство, зустріч Санхела та Сіра Альфреда на дзеркальному джебусі. А? Кашас там вже в чатику, вітання всім! Товариство, ось наші головні герої сьогодні. Дякуємо за рейд пану Лайтомасу, 600 ПТС з нами. Вітання каменярям. Всім-всім-всім доброго вечора та доброго здоров'ячка. Отже, сір Альфред Санхел, Чарупа та Кашас на кастерських слотах. І розказуємо вам котра про наш благодійний івент, що зветься Stand with Ukraine. П'ятий сезон пам'яті Олександра Шума. Сьогодні у нас матч нижньої сітки. Той, хто переможе, буде якраз з Лайтом грати наступний свій поєдинок у рамках цього змагання. Ми, як і завжди, знайомимо вас з кастерським складом. Отак виглядає пан Кашас. Що хтось забув, що у нас за лепрекон є чарівний. Це кольорова версія чарупи. Звиться твариною, теж, кажуть, коментує для вас українською. Пан Пончик, наш польський кастер, вітаємо його і всю польську громаду, що дивиться Stand with Ukraine. Спасибі велике за вашу підтримку. Також, друзі, маємо для вас каст на Ютубі від Костя На. Та сьогодні там наче пан Латікс має вітати в гості. Наживо це все коментується. Опа, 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 скоро розпочнеться. Тож теж завітайте, зверніть увагу, поставте вподобайку, напишіть комент, можливо, вас цей каст більше, як то кажуть, зацікавить. Це чудово, що воно розвивається. Також дякуємо всім, хто працює над створенням ЕСВУ 5-го сезону, Pulp Games, пан Буйний, Містер Назар, Error Generation, Bright Side. Файні в нас нарізочки на Ютубі. Файні шорти, файні взагалі постери від Містера Назара. Ютуб Stand with Ukraine, 5 сезон. Також, будь ласка, підписуйтесь. Наповнення шикарне. А сьогодні там вийшов у нас черговий хайлайтик від Errora. Також є відосик з аукціона, що відбувся на концерті Пола Ромера у Києві 7 березня. Тут скорочена версія, ну, як звітик. Та? А тривав той аукціон близько 15 хвилин, і нам вдалося зібрати 220 тисяч на збори в рамках СВУ 5 сезону. Це просто по чам. Дякую всім, хто був там, хто долучився. Поважним нашим донейтерам. Найбільший лот, що був проданий, це прапор з підписом Валерія Залужного, нашого залізного генерала, та футболка Stand with Ukraine, останній примірник від пана
Кашаса, цей лот був викуплений за 125 тисяч гривень. І також три інших лота розійшлися. Ну, можна тут подивитись, там, чекнути. Якщо правильно пам'ятаю, 25 тисяч, 33 та 36. Останній лот – це футболка від Пола Ромеро особисто. Від нього лот підписана, це його ініціатива, він і презентував тутішко. Класно, що Пол долучився, що підтримав цю ініціативу, спасибі великі організаторам цієї події, просто прекрасний концерт, чудова ініціатива, ще й вдалося розповісти про нашу подію і такий великий шмат допомоги отримати, це просто, ну, просто щось нереальне. Дякую всім нашим поважним благодійникам. Вітання всім, хто, можливо, перше завітав до нас на турнір після відвідин Жовтневого палацу. Ласкаво просимо, що сказати. Будемо далі грати в герої, коментувати це все українською. Сподіваємось, що вам сподобається той контент, що ми вам запропонуємо. Також, друзі, принагідно згадаємо про телеграм-канал ЕСВУ. Там новини, там звіти, там меми, там все, що завгодно, все там, контент поступово поступає на той телеграмчик СВУ, а насичується канал, дійсно стає там двіжово, я би так сказав. Долучайтеся і ви, хто в телеграмі зависає, ласкаво просимо. Основна наша сторінка з пожертвами. Ми допомагаємо українському війську у протидії російській навалі. А це головна ідея турніру, ми працюємо для цього, створюючи український контент. Багато вже зборів вдалося закрити протягом цього сезону. Ми вже били рекорд минулорічної оцієї серії під номером 4 четвертого сезону, де тоді було зібрано понад мільйон гривень. Наразі ми вже зібрали 1,258,711 гривень. Дякую всім, хто доклав туди копійчину, хто розповсюджував інформацію, так чи інакше сприяючи тому, що несеться, дай Боже, друзі. Багато користі вдається зробити, долучайтеся і ви в список всіх зборів, що команда СВУ закрила вже протягом цього сезону. Нижче активний збір на даний момент – це допомога у зборі на безпілотний комплекс «Сич» для 113-ї бригади роти «Рубак», де ціль поставлена 300 тисяч гривень і зібрано вже 133 тисячі 551 гривню. Всі наявні способи підтримки на ваших екранах – Монобанк, PayPal, Крипта, донати через стрімерів учасників івенту. І теж варто сказати, що от якраз завдяки цьому аукціону, що відбувся 7 березня у стінах Жовтневого палацу у Києві, а під час виступу легендарного композитора музики для героїв меча та магії Пола Ентоні Ромеро. Отже, ми закрили збір на комплектуючі для 10 FPV для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 125 тисяч гривень. Ну, це, по суті, от прапор. Прапор України з підписом залізного генерала плюс футболка «Stand with Ukraine». Моя повага тому донейтеру. Поважному, кажуть, що стрімчики він теж дивився колись, точніше. Скаво просимо, якщо буде цікаво відвідувати наші теж події, дивитись наживо або ж повторах на Ютубі. Те, що створюємо ми, команди СВУ-5. Далі, допомога у зборі на Mavic 3 для 8-го окремого гірського штурмового батальйону. 30 тисяч гривень. Дяка всім також. До того, ну це теж один з лотів виходить, що допомагає це зробити. І допомога у зборі на безпілотний комплекс «Сич» – це от все, що залишається. Останні два лота – 133 тисячі 551 гривню. Якось так. Баночка Монобанки виглядає наступним чином. Роман Ге – це наш лепрекон. Долучайтеся і ви. Донатик, якщо бажаєте файно провести сьогоднішній вечір, очікуйте на класний контент від наших гравців, що вже розминається. Ну або ж просто хочете допомогти українському
Військо – це завжди важливо в будь-якій ситуації. Треба донатити на українську армію. Прості та зрозумілі слова, котрі мають переростати в дії, тому що війна триває, і ми маємо бути згуртовані у допомозі нашим славетним захисникам, щоб мати змогу жити, проводити ці івенти тільки завдяки ЗСУ. Це можливо. Тож дякую великий. Низький поклін нашим славетним воїнам та подяка всім, хто підтримує український спротив. Спасибі і не зупиняйтесь, будь ласочка. Отже, друзі, також донати на СВУ. П'ятий сезон відкривають нас додатковий вміст, все вже відкрито. Плюс турнір з глядачами по скілтесту з останнього, та таємнича скриня Пандори. Ціль розблокована, також наступний сезон турніру виходить, що буде. Чим я нас всіх і вітаю. Похчамп, просто похчамп. А це тільки 10-та серія. Трішечки про формат івенту. Все відбувається на шаблоні дзеркальний джебус, сітка Double Elimination, BO1, матч до однієї перемоги. Дзеркальний шаблон підземелля генерується точною копією поверхні, вміст об'єктів землі та під землею збігається. Тобто все повторюється дзеркально, у нас дві поверхні в героях, а той з гравців, що знаходиться умовно під землею, підземці буде просто віддзеркалено поверхню червоного гравця, гравця на червоному. Тобто все буде однаково, прям все-все-все. От щоб вам не захотілося запитати, чи то лут об'єктів, наприклад, в утопії драконів, або ж в будь-якому об'єкті, наприклад, в склепі, або ж, я не знаю, по гості, чорні вежі, артефакти, які випадають, вони рандомні, так от вони будуть збігатись. Охорона об'єктів, відповідно, також буде збігатись. Кількість війська отримана в банках, монстрів на кшталт конс, цехів, застав тощо теж буде ідентичною. Різнитись будуть тільки герої та їх прокачка. В в'язницях буде збігатись тип героїв, а також черга приходу героїв в корчму буде на початку, як мінімум, збігатись саме за типом героїв, за класом. В героях у нас кожна фракція ділиться на воїна та чаклуна, відповідно, це є класом. Це мова. Дзеркальні зв'язки розбиті на дві пари, в кожній з яких з'єднання йде хрест-нахрест. Пішовши в портал дзеркального зв'язку, герой з'явиться не в тій точці іншої площини, а в іншій точці. Моноліти, що зв'язують дзеркальні площини, знаходяться на відстані від міст охорони, проходять один від одного. Зона 1 і дзеркальна має тип місцевості відповідний типу міста. Зона 2 і дзеркальна і завжди пісок. Міста в зонах з кількома містами можуть мати різні типи. Заборонені герої Кір, Гунар, Ламар, Жудіт, Деса, Луна, Лабета, Гріндан, Міріам. Отже, що тут ми все розуміємо? Є в нас дві, по суті, локації на мапі. От в кожній площині в нас є стартова локація, є головна охорона, яку треба пробити, щоб мати доступ до скарбниці. Скарбниця в нас завжди на піску. Це трежерна зона, там багатства, там у топі драконів, там релікти у великій кількості. Також релікти можуть бути, звісно, що і в стартовій локації, як і велика кількість об'єктів, тому що це все ж таки джебус, шаблон багатий, шаблон швидкий, динамічний, цікавий, яскравий. Часто це все прибирається і наступає навпаки душка із-за браку об'єктів, коли мало насипає війська, охорони складні навкруги, якась там, я не знаю, непривітні монстри, моралька душить, там ГГ, не ГГ, хто кого пересадить, різні сценарії можливі, але так чи інакше це шаблон багатий з зменшеною силою охорон, що підштовхує гравців до активних дій прямо з першого ж ходу гри. Як правило, тут головна охорона прибувається або ж наприкінці першого тижня, або на початок другого. Ну і там активно вже дії йдуть в центрі, в тій зоні на піску, де є моноліти. Моноліти дають змогу потрапити на площину опонента, і ти опинишся не в тій самій точці, де зайшов з дзеркальної площини, а умовно в протилежній. Якось так. Далі вже більш детально будемо розбиратись у грі. Коментатори будуть підказувати, якщо що, якщо новички нас дивляться, не соромтесь питати в чатику, вам теж підкажуть завжди наше поважні глядачі на досвіді. Тут у нас 600 ПТС,
Джебусісти, тут у нас 1000 ПТС колективний над розум, чатівський загалом, перед всім аналітикам. Вітанечка. Ну і знайомство з гравцями. Тварина, Кешу з нами, Лайт, Пончик, Неохомка, Сандхел, Сір Альфред та Латікс. Ось вісімка учасників, що стартувала в п'ятому сезоні СВУ. І сьогодні ми знайомимось з нашими учасниками. Ось їх анкети на сайті, також ми покажемо профілі. Відео, така от анкетка невеличка, де учасники самі про себе трішечки розкажуть, відповівши на питання для знайомства ближчого, та, з глядачами. Нік. Обидва гравці, що характерно, дебютанти СВУ. Трійка в нас дебютантів заходила в цей турнір. Латікс вже, на жаль, залишив основну частину івенту. І в цьому матчі також хтось програє, і гравців лишиться четверо, виходить. Варина таке, що у верхній сітці. Лайт чекає на переможця сьогоднішньої гри. І та четверо лишиться. Геройщиків-дзеркальників. Список топ-донейтерів. Зала з найбільшими внесками. Я думаю, що сюди додасть також учасники нашого благодійного аукціону. Обов'язково. Спасибі всім за кожну вашу гривню, за кожен ваш донатик, за репост, за розповсюдження, за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте іншим шляхом, за те, що просто залишаєтесь з Україною і всіляко сприяєте тому, щоб якнайшвидше настала наша перемога. Концерти Пола Ромеро вже розпочались, київський івент був просто незабутній, з паном Романом будемо про це спілкуватися обов'язково. І нагадуємо, що квиточки на львівський концерт все ще можна придбати. Але, до речі, нема вже знижки 50% на другий квиточок. Опа, була знижка, тепер нема. Тепер нема, не бачу. Але тим не менше, друзі. Квиточки в наявності, хто ще вагається, чи йти, чи ні. Там буде новий сайт, пан Каша скаже, давайте в новому сторінку. Опа, і дійсно, зала пошани в нас вже також враховує нашого поважного аукціонера, що придбав найцінніший артефакт від команди СВУ, прапор України з підписом Валерія Федоровича Залужного. Микита Ніколаєв, наша повага, дяка за потужний внесок, собі за підтримку. Також дякуємо Чарупа ТВ та спільноті Сімтатусякам Латіксу та його спільноті Олександр М, Владислав Задорожний, Котик, The King of Sheringham, Олександр Мартиненко, Джо Джет, Діса ТБ та його спільнота Sky Agent, Віталій Авраменко, Котик, Містер Нікт, Рамф, Дреді, Андрій Рева, Твінкл Тос, Олександр Крамаренко, Денису дякуємо, Віталію Шведу, Спейсмену та його спільноті, Касу та всім-всім-всім іншим прекрасним людям, що не потрапили в цей список. Спасибі величезне за вашу підтримку. І ми рухаємось далі, дякуємо нашим партнерам та друзям, Маслотом, Обжерки, а на Маслотом є ще знижка, тож поспішайте, смакулики собі замовити. Дякуємо за підтримку СВУ, за надання для наших захисників такої смачної, приємної цікавинки, що наші хлопці отримують разом з необхідним обладнанням, котре вони замовляють, і збори, котрі завдяки вашій підтримці нам вдається закривати, також от в додаток йдуть смаколики від Маслотома, також від Обджерок. За що ми дякуємо цим прекрасним компаніям. Також нагадуємо, що на обжерках є промокод на обжерки будь-які СВУ-5. Користуйтеся, за 0 гривень можна ті обжерки отримати та похрумкотіти. Також дякуємо Фар Комікс,
що вже другий сезон поспіль підтримують нашу ініціативу комікси українською і ігри настольною. Від українського виробника I Love Games ховається завжди за моєю вебкою. Дяка всім нашим друзям та партнерам. Ну що, панове, все показали, все розказали базово. Готові? Зараз оці от тигри будуть вриватися на наш геройський майданчик. І буде дзеркалочка, котрий ми всі так чекали. Пана Романа запрошуємо до Сокасту в наш Дискорд-канал ЕСВУ, куди я також застрибую. Випускайте лепрекона. Нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Ой, є сеча, каже пан Роман, 2 хвилинки. Йому треба? Добре. Тоді давайте дивитися ще ото наші учасники. Чи налаштували вони трансляції, також будемо останнє приготування робити. Такс. Лепрекон кайфалом, правда, чатик? 2 хвилинки. Які прогнози? Зараз про це поговоримо. Аналітику видамо по прогнозам. Але на початку треба зараз чекнути ось це. Стріми наших учасників. Так, це є. Так, це ще. Треба буде нам леєр. Так, зараз де той леєр у нас ховається. Всі вже готові, розминаються. Скоро будемо починати нашу поважну дзеркалочку. Майже все готово. Коба! Вітаю вас, пане Олександре. Алло. О, я аж це не знаю. Алло. Що, хто це? Алло. Це лепрекон. Той самий? Гучніше. Гучніше? У мене максимально гучно тільки що було чат. Зараз зробимо того лепрекона. Оба-хоба-хоба. Хвилиночку. Ну що ти, хоба-хоба? Розказуйте, пане Романе. Розказую. По-перше, значить, зараз, от прямо зараз прийшло сповіщення, я там зробив постик в Інстаграмі стосовно нашого аукціону, котрий ми провели з вами, пан Олександр. І вже співавторство прийняв що Пол Ромеро, що Брок Саммерс, тобто автоматично на їх сторінці видно, що ми зібрали 216 тисяч гривень під час концерту в Києві. І це насправді дуже круто. Дякуємо ще раз Полу та Броку і Люмос Оркестра за концерт. І пане Олександре, я вас також позначив, тому після трансляції, ви знову буде ваша ласка, в інстаграми заходити треба. В інстаграм зайдіть і оце все зробіть. Пожалійтесь та старого діда. Ну, типу, які інстаграми? Ну, це от, ой. Добре, пане Романе, чудові новини. Так, о гучності, хвилиночку ще перепрошую. А чатик, зараз нормально гучно чи не нормально гучно того прикона чути? Кажу, одразу давайте налаштовуємось, тому що тут є певні перепони. Норм, все клас. Норм. Тоді продовжуйте вашу розповідь. Так, і стосовно, от правильно ви зазначили, що допомога у зборі на Mavic 3 для 8 ОГШБ 30 тисяч гривень, це
Мої знайомі, скажімо так, волонтері, саме вони представили нам лот номер 3. Це був у нас лампа тубус, і в нас була така домовленість, що за скільки я цей тубус, скажімо, продам, за стільки і піде на допомогу у зборі. Там хлопці з дівчатами також допомагають ЗСУ, у них збір на 5 мавіків, і от наша спільнота завдяки цьому лоту долучилася, також трошечки допомогла їм у цьому зборі. Ну, ось. Логічно, прекрасно, файно. Так, так, так. І так, така сама історія буде у нас з допомогою у зборі на безпілотний комплекс «Січ» для 113-ї бригади роти «Рубак». Тобто сам комплекс, він, зараз я скажу, скільки точно коштує, бо там це дуже серйозний комплекс, і чи то 1 мільйон 500 тисяч, чи то 2 мільйона 600. Ну, 2 мільйона 600 тисяч, а загалом там банка на 4 мільйона 750 тисяч гривень. І, як ви знаєте, іноді, якщо дуже велика сума, то банка розбивається на, так би мовити, допоміжні банки, і кожна спільнота збирає певну суму, воно потім все сумується і збирається велика сума. До речі, таку функцію досить, я думаю, скоро додасть сам Монобанк, наче чув про це, і це прям чудово. Плюс-плюс, чув також ці файні новини. Так, гравці питають, що можна вже їм крутити, чи а що можна, там. Можна, можна, можна крутити. А може ще знайомство з гравцями ми не познайомились, чи вже всі знайомі. Там буквально, я думаю, що це давайте, 5 хвилинок давайте, перед стартом. Я думаю, так, що це корисно. І тоді вже будемо крутити місто. У нас, в принципі, все готово. Будемо згодом стартувати. Дякую всім, хто з нами. Дякую за сабочки, товариство. Дякую за вашу підтримку. Файного перегляду всім. Класної нам історії, сценарію якогось цікавого, дикого, того, що ще не було. Хочемо. Але перед тим давайте познайомимось. Розпочнемо. Я думаю, що от з цього молодого усміхненого парубка, що зветься Санхелом, Нік... і його візитівка. Ей, я Нік, ну або Хел, кому як зручно. Дуже радий приймати участь у Stand-Wiz Ukraine 5 сезоні, завжди слідкував за цим турніром, і було навіть трошки несподівано те, що мене запросив пан Буйня на цей турнір. Почав я стрімити не так давно. Для мене прикладом завжди була пані Кітілін, яка підтримує мій канал, за що я їй дуже вдячний. А тепер до питання, яке хвилює безперебільшення все геройське ком'юніті. Чи імба фабрика? Знаєте, в мене є достатньо влучна аналогія. Пам'ятаєте сценку з догми, там, де вилазить дерьмодемон? Угу. Оцей дерьмодемон – це фабрика, яка виходить під Новий рік. Більш конструктивної відповіді не буде. Що для мене перемога зараз? Для мене є перемогою вже те, що люди з різними поглядами на життя, з різним віросповіданням, різною нацією, навіть раси об'єдналися для того, щоб наблизити поразку країни-терориста, країна-агресора, яка розв'язала злочинну війну ще в 2014 році проти нашої країни. Так, і тепер знайомство з Сіром Альфредо. Ну, СВУ для мене це перш за все крутий турнір по героям, який привертає, мабуть, найбільшу увагу серед українського ком'юніті. І це турнір, який дав, мабуть, старт росту нашого маленького, але водночас потужного українського геройського ком'юніті, яке розвивається стрімко. І я маю честь
брати участь в п'ятому сезоні і дуже пишуся цим. Щодо панамки, звичайно, так, я готовий розіграти панамку. Навіть дам на вибір, яку людина хоче панамку і відправити. З дитинства дивився, як в мене дядько з татом проходять кампанії за Мотару. Вони прямо вночі інколи сиділи, бо не могли щось пройти. Пам'ятаю, як вони купляли там багато титанів, щоб пробити нах на герої драконі. Ну, і з того часу я завжди просив в мами, щоб дала мені пограти на комп'ютері. І я закохався от в цю гру. Після цього просто дуже часто з братом грав. І потім знав, що існує кіберспортивні герої, існує лобі, і що в ньому можна брати участь і отримувати задоволення. Прораховувати ходи, так як я дуже люблю грати в шахи. Це досить схожа гра, тому що ти плануєш, в тебе є стратегія і ти щось робиш. А що чіпляє в цій грі? Ну, мабуть, якась ностальгія за дитинством і круто створений світ фентезійних створінь. Ось і все, якось так. Фабрика імба, якщо ти граєш не за неї. Тому що відверто замок, поки як на мене, не допрацьований. Або ніхто не навчився нормально грати, зокрема на шаблонах чи боскрос. Тому що дуже важко грати через штрафи, якщо тобі не здали цю палаточку, яка ріже мови. Але юніти дуже круті, в дечому навіть дисбалансні. І цікаво спробувати пограти на цьому замку, але я стараюсь його спихнути комусь іншому. Хоча на дзеркалці так, на жаль, не вийде. По-перше, що таке війна для мене? Це, перш за все, це біль, це жах, це втрата багатьох прекрасних людей, наших українських людей. Але це водночас і гордість за те, що наш народ об'єднався, наша нація стала більш щільною, і ми побачили справжнє обличчя багатьох. І це важкий період, який всі переживають. І я горжусь за наших захисників, за людей, які боронять нас, віддають наше життя. Це реально от справжні герої. Колоси. Що для мене перемога? Ну, перемога – це, звісно, повернення наших територій, вигнання ворога, якого ми люто ненавидимо і не терпимо до нього, просто ставимось. Вигнання на їхні болота. І я не знаю, коли це буде, але надіюсь, якнайшвидше. Надіюсь, що от є пісня в ТНК. Губова Василь там приспів співається, що все одно добро закохає зло. Я надіюсь, що наше добро закохає так їхнє зло, що вони підуть звідси і ніколи не повернуться на нашу землю. Так, ну що, друзі, познайомились, і тепер будемо переходити вже безпосередньо до екшену. Торги там вже несуться, та вже, напевно, і пронеслись, поки ми тут знайомились, але то нормально, то не страшно. Так. Там вже перший день, вони, знаєш, а вони катати що... почали? Що за діч, я перепрошую? Я вже написав і сказав, що хлопці, давайте, якщо там рестарт, то зачекайте нас, будь ласка, тому що два просто турбогравці. Я розумію, що два турбогравці, і то є класно, і ми це тільки підтримуємо, але, ну, панове, давайте не забувати про... Догана вже виписана, пане Олександре. Мету нашого івенту. Так, до Бог вже завітав. І сказав, що... Дисципліни нема, то нормально. Молоді гарячі, класно. Бачимо, що будемо дивитись за підземеллям дзеркалочка данжика. Бачимо, так. Що Хел у нас на синьому кольорі, відповідно, сір Альфред, а буде стартувати з мінусом по грошиках. І, ну, це буде та рестарт наразі. Давайте чекнемо трансляцію сіра Альфреда. Чи все там гаразд? Там якісь проблемки з... лобі. Так,
сподіваюся, що не будемо. Не буде нас душити. Лобі то. Їм сказали, що можна починати вже. Перший і останній раз кажу, хто їм що сказав. Те, що Каша сказав, ну можна, типу, сказав, і хтось побіг ще сказав це, і вони, типу, понеслось. Ну, не так це працює. Окей. Окей. Дякую. Хотілося б, щоб це було класно. Спасибі і без душки. Чекаємо, щоб лобі нас не душило. І все буде файно. Я вже свої зв'язки задіяв, щоб вони не грали там багато. Сказав, що стопайте. Ні, друзі, насправді не треба нічого писати. Ми самі в змозі організаторський склад написати, коли гравцям стартувати. Але, тим не менше, вони стартанули. Бачимо, що у нас данж випав. Взяв у нас Дамакона, судячи з цього, сір Альфред. І, як я розумію, Даса брав у нас Нік Сентхел. Ось. Що по данжу, пане Олександре? Як на МТ себе поводить цей замок? Та поводить себе чудово, в принципі. Зараз про це поговоримо. Але розпочнемо з заповнення Лейра, на що прекрасно. А є, можливо, інформація зараз, по грошам. Бо те, що вони там вже почали, це класно. Але... Так. Краще конструктивніше, будь ласка. Да, Макон. І мінус 3900 на червоному. То в бані. Хотілося б теж дізнатись. Можете запитати в гравців наших стрімких, хто в бані. Вони вам підкажуть. Наче Дімар Арташахті банили, і кого ще впливо Лоро, то саме. Так, пане Романе, мінус 3500 для червоного, Дамакон... 3900 для червоного, Дамакона проти синього Дейса стартера, правильно? Так. Окей, все. Yeah. Плеєр у нас готовий. Виводимо його на екран і чекаємо оновлення фото лобі. Спроба перепідключення від сіра Альфреда та його фортовий Панами. Ні, з Панамою все буде добре. Зараз реконект відбудеться і гра триватиме. Це душка від лобі, тому що не лізьте, а поперед батька в пекло. Це саме так. Тепер по данжу. У мене працює, поки пише Ніколай. Це можливо... А інтернетик, ну так, зависає стрім у сіра Альфреда, можливо, інтернет з його боку. Давайте спробуємо глянути, що в той час у Хелла. Але все нормально. Так, Хелл вже розбіжався, засвітив, пробив Хілфорд, котрий по дорозі без втрат, і планує, як ми бачимо, на коробку за зумбай. Скринька цікава, та, ну вона легка, з іншого боку, дивлячись, що там за кількість, якщо їх досить багато, ну 50+, ближче там до сотні, наприклад, то не забуваємо, що вони на рідній землі знаходяться, тут такий от приколяс, що той ґрунт, грязюка, для данжа тут теж ну, генерується це місто на цій поверхні, але... Це рідна земля для некровійська, а для данжа ні, тому що вони в підземці живуть. Так, так. І зомбі будуть мати перевагу по швидкості, і, можливо, це якось спричинить якісь незручності, а може і ні. Тут залежатиме все від кількості стартового війська, і ми повертаємось до того, що якраз можна про данж сказати, наскільки цей замок гарно почуває себе на дзеркалі. Сильний загалом замок, вище середнього, один з топ замків, якщо є вибір шахті. Без вибору шахті як стартера, пробувна спроможність падає, ну шахті та лора, та? Бан нас, відповідно, має бути стандартний, хто? Шахті, лора та димір. Та? Десь Дамакон пікається. Досить дорого, 3900, ну це повторення 3900 я купляв теж колір на флаксі.
4К наче за колір не давали ще в рамках цього турніру. Поки ні, поки ні. А, хоча ні, стоп, давали. Там навіть більше було, Сір Альфред давав. Але там враховуючи рерол фабрики, що ми безумовно засуджуємо. Ну, можливо, у нас ще техрестарти будуть, але подивимось. Минулого разу у Хомки з лайтом трошки шороху навели. Побачимо. Головне, щоб зараз лобі відлагало. Кажуть, що все ок, що повернувся з Сір Альфред, давайте чекати. Супер. Тільки нам треба буде оновити ринку і подивитися, що все працює. Все працює. Лобі розлагало, картинка є, гра триває. Це може бути теоретично рестарт. Опа. А ти бачиш, що вже є 60 покращених троглів. Можливо, Сір Альфред якраз і пробив ту коробку вже і отримав свою винагороду. Якщо це 60 троглів, то це може його забайтити, тому що він на червоному, він має... Плюсує, так? Так, він плюсує. Ну і тепер від Ніка залежить. Тут дивися, з того, що розбіжка, я... Розбіжка 6 героїв, не 8, так? Так. Я одинички прописую. Добре, рестарт тоді відбувся. Ну, грошей насправді досить багато було, тому що, дивися, він стартанув мінус 3900, і все одно в 6 героїв нормально розбіжався, гарпі загрейдив. Так, дійсно, він взяв ту коробку і вже навіть вивіз. Так що все ок. Так, тепер вони чекають. Ох уж ці молодики, я не можу. Не знають, коли чекати, коли бігти. Нормальна темка. Все клас. Хай не чекають, не стримують себе. Далі грають. Так. Завзято і подарують нам справжнє свято геройського контенту. Вдачі Сіру Альфреду, вдачі Хелу, всім вболівальникам. Теж хай саме ваш фаворит подарує незабутні емоції. Угу. Ну а переможе той, хто буде вправніший саме тут і зараз. Так, трошки розбігається воно, але я вже відписав все. Хелло. Пише Сент-Хелло у нас, ну і дійсно можна. Там і вулики були, і купа коробок. Диви, ну це щось, мені здається, теж буде плюсувати. Можливо, він одразу плюсанув жорстко. А, стоп, це вони... Я зараз... Ні, це вони... Та-та-та. Вони зараз будуть рестартити. На чатик відволікся, то думаєш, що відбувається? Думав, це вже нова пішла. Це вже нова, там типу, конце коробки. Що несеться? Конце коробки. Це, типу, вони дорозвідують. Показують, що це, і видихають. А погнали Next, погнали. Реді. Сір каже, що так, все готово, ми також готові, товариство. Отже, це 10-та серія СВУ, 5-й сезон, пам'яті Олександра Шума, нижня сітка, переможець потрапляє на Лайта, а от інтернет Сіра наче не готовий. Треба перевдягнути Панаму. Щось так, ця Панама сьогодні не вивозить вже. Не конектиться до лобі. Ну, сподіваємося, що буде без дужки, друзі. Ну, а ви поки, щоб не було такої дужки, давайте по 10-20 гривень на інтернет нашим захисникам закинемо. Не тільки Сір Альфреду. Збір у нас триває, аукціон то є добре. І взагалі потужно у нас цей сезон просувається. Але хотілося б все ж таки ще більше донатів від вас. Буду душити я вас цією фразою. Так що давайте, по 10-20 гривень. Який же він душний. А по 30 ужас. Можна? По 30 можна. А по 14? Та можна, звичайно. Можна скільки завгодно, 100, тільки не 163. 0. Тільки не 0? Тільки не 0. Все, що більше 0, то гарно вже. Бо чому? Тому що це наближає закриття зборів. Кожна гривня фактично наближає закриття збору. Факт. Від пана Олександра. А кожен закритий збір трішечки та і підсилює наших захисників. Угу. Тож, якби вас кашас не душив та не байдив, треба вестись та байдитися.
Так. Лобі. Що робимо, я не знаю. Треба терміново викликати помічників лобі та інтернету. З інтернетом проблеми. Так, ну і стрім наче впав. Очевидь. Сіра Альфреда. Таке трапляється, друзі, теж бездушки. І чекаємо. Викликаємо Латікса з... А Латікс може... Я думаю, що Латікс навпаки, типу, це... Він як злий геній. Він, от, знаєш, як от з тих мемів з телеграмчика СВУ, там, де лайтомаси, оці от лайтажі, та оце все, до речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавого, так ось, можливо, це Латікс спричинив диверсію, ДДОС, хто зна. Типу, він мститься всім іншим учасникам, бо він вже вилетів з Туріка. І такий каже, я вам не буду давати грати спокійно. Я буду... З Радікс, він же постійно там кліпи якісь знімає, що там якісь шукає конфліктні ситуації, сварки, намагається якось роздмухати, ну, трішечки підігріти той трес до турніру таким чином. Можливо, це теж чергова його ідея, така от цікава. Ну, Кирила, ми також бачили на концерті, файно було насправді зустрітися, давненько і з вами, пане Олександре, не бачилися, і з Кирилом, так що я був прям максимально радий. Так, я був радий, щасливий познайомитись з тим Латіксом. А ми що, до цього не бачилися з паном Кирилом? Блін, серйозно. Кек. Як? Я думав, ви ледь не з бородатих тих часів. Ні, ну ми так-то росли поруч, та. Ну так. В одному дворі майже, та. Ну правда, я в Києві, він в Харкові, наскільки розумію, в Харкові, але так, то таке. Нас розлучили ще в дитинстві. Так. Ну і насправді глядачів було також приємно побачити, з кимось зустрітися. От були Ельфік, приїхав прямо з Харкова, повага, на концерт. Друзі, ви також приїжджайте насправді і відвідуйте концерти Пола Ромеро, не так часто. О, синього таймера, де? Синього таймера, де? Чи це... Супер. Чи це не цей... Та не йде. Іде, не йде. Що за катка почалася? Не йде. Ай-яй-яй, не йде. Все, сказав, не буде з тобою грати. Іде, але ніт. Так, ну тут чекаємо на якісь вісті від Сіра Альфреда з приводу його інтернету. Сподіваємося, що вдасться пофіксити ці проблеми. Перепрошуємо за технічні негаразди. Так, так, так. Так і трапляється, друзі, не душимося. Про аукціон та концерт, я думаю, пане Олександре, можливо, пізніше поговоримо після етеру. Так, з нами Сіра Альфред. Настрій. Та ну, поговоримо, це... можна, ну, типу, у вигляді якоїсь автопаті то зробити мінімально, та поспілкуватись. Сір Альфред з нами. І тварина якраз не бив Латікса, засуджуємо насильство будь-якого. Що за наклеп? Це був я. Я в шоці просто. Хто це сказав? Це кіпер сказав, ти можеш собі? А, ну кіпером можна, добре. Ну кіпер теж, він користується своїм оцим положенням привілейованим, ось. Учасника бойових дій. Сюди той корочкою щегляє, та й правильно робить. Красунчик. Поки у нас немає про що сказати, я вам хочу повідомити, що саме зараз я п'ю МакКофе 3-1. Перше, десь, я не знаю, за скільки років. Це що за рекламна інтеграція, пане Роман? Поки не рекламна інтеграція, просто я подумав, про що ще можна сказати. І також, от у мене сьогодні, знаєш, був такий класний настрій, я виспався, от не було ніяких будильників, оцього всього. Який жах. Пішли з коханою там поснідали. Ну, perfect time, і ми сьогодні вирішили подивитися Бенджаміна Баттона, і нас обох розвалили просто в слюні, в сльози. Я такий, блін, мені через 20 хвилин коментувати.
А я просто сиджу. Не знаю, що, що то за Бенджамін Баттон, то щось якийсь молодіжний може цей. Ні, друже. Засуджую на всяк випадок. Що це? Ні, друже. Це дуже гарний фільм з Бредом. А, фільм добре, з Бредом Піттом. Так. Насправді дуже крутий і раджу тобі його. Прямо так, настільки жорстко. Ну так. Ось. А вчора, друзі, був на стендапі Антона Тимошенка. Ось. Ой, пішли оці колсторі від Кашаса, і що Антон там? Антон файно жартував, до речі, прикольно було. Сподобалось тобі, Роман? Так, ну не все заходило, але були пару... Почалось, не все, ну хейтерок, ну не очікував. Ні. Все, Кашас хейтер Антона Тимошенко. Проводили вони також аукціон. Ну все, зараз скаже, наш аукціон був крутіший, ні? Наш реально крутіший. Ну реально, тому, що ми по факту, ну все, це вже, я не знаю, що. Куди несе того Романа, зазнався. Все. І в мене з'явилася думка... Там мені один лот сподобався, трошки хотів долучитися, і думаю, так, я зараз цей лот викуплю, і потім його, тобто, щоб цей лот двічі спрацював, щоб... Схемки, мутки пішли. Так, якщо я його викупаю, то він йде, на збірку трою Антона, а потім я потім ще в СВУ, ще в два рази більше продам на аукціоні, я ж тепер аукціонер, відомий на весь, як мінімум, Жовтневе палац, думає собі пан Роман, та й насправді, має рацію частково. Чи що ти подумав? Я подумав, що ти можна викупити його. Ох уж цей схемщик засуджує. Але, друзі... Засуджую, а в той же час, будь-які байт, якщо серйозно казати, на підтримку наших захисників для закриття зборів, то є класно. І ми повертаємось у гру, де все ж таки фартова Панама перемагає будь-який неконект. Інтернет повертається, зв'язок, сподіваємося, що буде стабільний, і гра триває. Отже, є рестарт Косіра Альфреда. Ти диви, і в'язниця, і вулики, і нека, три моралі, три удачі за дуже легкою охороною, насправді. Приємний рельєф буде він зараз пробувати чорну вежу, і тут йому це вкрай важливо, тому що він все ж таки стартує 3900, і генерація поки що дуже приємно для нього виглядає, тому що, як ми знаємо, у червоному, чим там більше об'єктів, тим краще, тому що у тебе перше право на ход, і ти можеш дуже темпово зіграти. А у синьому навпаки, чим гірша умовна ситуація на початках, тим для синього краще. Розставляється у нас сір Альфред, треба йому тут файно все зробити на тактиці у чарне. Не працює фейк прожих з такої кількості. Я би тут навіть остерігався би не кількості торглів, а рельєфу. Рельєф дуже поганий. Так. Бо там, з таким рельєфом воно. Ти не закриєшся, Та там не то, що ти не закриєшся, воно, спрацює. Можливо, і кількість дасть про себе знати, цікаво. У будь-якому випадку є рестарт у Сіра Альфреда, плюс в нього є гарпіюхи ще, котрі куснуть. Тобто тут, не факт, що дракони, тут прям треба йому розумно зіграти, та смарт, щоб все було чітко, без втрат або з мінімальними втратами. Угу. Якщо проб'є погано, нечисто буде рестарт, можливо, але хотілося б все ж таки подивитись артефакт, він буде класний, можна і пограти. Дуба! Спонукне, грати далі, грошики відповідно. Угу. Так, поки все, як все? Іде за планом майже. Тут ще для наших глядачів, можливо, хтось приєднався, треба... За планом? Ні. Але корона плюс 4 знання. Рестартик, чи ні? Так. Та я думаю, а чого ні? Одразу рест летить. Так. Пробився погано, погнали все, безрестово грати вже на болс. По в'язницям треба зазначити для наших глядачів, що в'язниці будуть, не те, щоб ідентичні, але клас героїв буде
однаковий у росів. Тобто, якщо з'язниці там випадає умовний маг рампу, то у твого опонента також буде у цій в'язниці маг рампу. Ну і звісно, що... Друїд зветься той клас. Так, так, друїд. І звісно, що дерево прокачки все ж таки різне. Опа, сюди до нижчого. Так, але теж ремарка, що воно не те, щоб збігається часто, але, ну, схоже, схоже. Так. Буває схоже, але це теж таке, просто спостереження. Нема ніякої гарантії, що в тебе буде земля і в опонента буде земля. Ні. Якраз працює тут це несправедливо. І от в різниці тієї прокачки якраз... Так, так, так. Зло. Сховано. Мало грошей, проте вже друга схованка драконів, і от друга схованка радує своєю охороною. Так, дуже легка охорона і багато на досвід, тому що, ну, Голема все ж таки такі Т3 юніт, можна покачати. Крак! Заходить до корчми. Рація на червоному кольорі, сіра Альфреда. Крех, це мега потужно, враховуючи, що дві вже схованки драконів, а дракони, котрі за зміками, вони складно беруться, бо 50 плюс мух все ж таки на початку робити складно. В'язниця тут з сильної охорони буде, скажімо все, враховуючи ресурсики. Ну, хоча 20 плюс великих ельфів. Ну, поки що це, звісно, що нереально пробити. Ну, але в перспективі з тактикою якоюсь. Так. Тим паче, я думаю, що драконів ми будемо фарбувати, тому що у данжа є ничка. Ой, не ничка, а портал призову. І тут важливо дуже, там ничка троглів була, то важливо дуже ничку троглів цю не пофарбувати, тому що тоді є ймовірність, що цей портал... зайде не дракона, а ті самі трогли, котрі вітали наших дівчат з 8 березня у телеграмі СВУ. Якщо не бачили, друзі, то підписуйтесь, дуже файний артик від хлопців був зроблений, від пана Буйного. Тому долучайтеся, там багато чого цікавого. Магічні артефактики цікаві, бачимо також... Плащик з крил дракона, туніка ніксовська. Та взагалі топово, там ще зверху наче було щось на знання. Ото тут трошки... Корона з семи морів там була. Так. У нас корона, обладунок. У нас корона, в нас обладунок, в нас плащик. Магічні істоти вже надпотужні. Хотілося б з бойовими ще щось. Вирішити, розібратись, побачити ті артики. Плюс не забуваємо, що це джеб, тут можуть бути реліки. І сімбарелік може покладуть. КЗшку. Чайничок на базі. Ні, не хочемо такого сценарію. Ну, я от нещодавно грав у джебуса, мені капелюха поклали. Капелюха поклали. Синього того самого. Того самого? Так. І що ти з тим зробив? Та там опонент залився трошки. Ой, раніше. Це косторі від Кашаса. Оце більш правдиво якось звучить. Так. Ні? Ну що, у нас є 6 героїв і трошечки 80 монет не вистачає на 7-го. Про магічні стати ми сказали. Бойові насправді Крех може файно так в атаку все качнути і вирівнювати цю ситуацію.